Доброго дня, мене звати Барзашвілі Тимофій Георгійович, 17 років. Я закінчив курс навчання на платформі «Я в курсі» і хотів би поділитися тим, що мені сподобалося найбільше на цьому курсі. Перш за все, мені дуже сподобався інтерактив у цьому навчанні, коли ви навчаєтесь, ви дивитесь уроки, ви пишете одразу тут ці книжки, вони дуже-дуже-дуже допомагають, це насправді дуже допомагає гарно запам'ятати весь матеріал. Найбільше мені сподобалась також система теорія до навчання, теорія після і далі домашні завдання. Це насправді дуже цікаво, я такого ніколи ніде не зустрічав, і оце новаторство, я думаю, допомогло мені гарно написати екзамени. Найбільше мені сподобалися навчання з української літератури для себе, я її відкрив по-новому. І англійська мова дуже мене підтягнула. Дякую вам за це навчання.